А прямо зараз про іншу надзвичайну подію – машина над прірвою або півметра до трагедії. У Запоріжжі на вулиці Заводська сталося ДТП, що могла призвести до справжньої катастрофи. Наша знімальна група побувала на місці події. ДТП сталося близько 11-ї години. Переїзд на вулиці Заводська. Під ним – залізниця. Водій «Пежо», що належить концерну міській тепловій мережі, виїжджав з другорядної дороги і не надав перевагу у русі «Мерседесу», що їхав головною. Після зіткнення автомобіль «Мерседес Віто» продовжив некерований рух та здійснив наїзд на бордюрний камінь, а в подальшому наїзд на огородження залізничного мосту. «Мерседес» після удару в огорожу розгорнуло у протилежний бік руху і лише якісь півметра відділили його водія від падіння на дроти і рейки. Наслідки і збитки могли б бути жахливими. Втім, і так є за що платити. Інспектори склали на винуватця автопригоди, а саме на водія «Пежо Партнер», два адміністративні протоколи за статтею 124 – це порушення ПДР, що призвело до ДТП, та за частиною першою статті 139 – це пошкодження дорожніх споруд. Надалі суд прийматиме рішення. В аварії ніхто не постраждав, а патрульні нагадують, протягом минулого року в Запорізькій області сталося 4193 ДТП, у яких загинули 57 осіб і 758 травмувалися. Основними причинами аварії залишаються перевищення швидкості, порушення правил маневрування, проїзду перехрестя пішохідних переходів, недотримання дистанції і керування у нетверезому стані. Будьте обережними на дорогах.